Цими вихідними знаменитий мексиканський режисер Гільєрмо дель Торо укотре довів, що він зберігає свої лідерські позиції у створенні кіношних монстрів і роботів. У Лондоні він представив своє найновіше творіння – фантастичний фільм-бойовик «Тихоокеанський рубіж». У ньому на глядачів, як завжди, чекає запаморочлива розповідь про те, як земляни об'єднуються, аби за допомогою бойових роботів дати відсіч кровожерливим страховиськам, що виринули з океанських глибин. На таке грандіозне пригодницьке кіно Гільєрмо і його команда витратили 180 мільйонів доларів. Однак на своїх гігантських чудовиськ йому не шкода грошей, тож у планах режисера створення наступних. Він підтвердив, продовження фільму «Тихоокеанський рубіж» буде, але спершу кінематографіст екранізує проєкт, який виношує уже четвертий рік. У майбутній стрічці Дель Торо знову не обійдеться без роботів, але вже не залізних. Мова йде про історію молодого генія Франкенштейна, який з людських тіл створив справжнього монстра. У роботі над стрічкою Гільєрмо може перевершити самого себе, адже неодноразово заявляв, чудовисько Франкенштейна – його улюблений персонаж. Попри те, що режисер обіцяв собі нетривалий відпочинок, він йому не світить. Дель Торо уже обдумує акторський склад і, за повідомленнями західної преси, хоче взяти у свій проєкт Бенедикта Камбербетча. Вибір кінотворця легко зрозуміти. Британський актор має яскраву харизму, а після тріумфу телесеріалу «Шерлок» вона стала ще помітнішою. На додачу, Бенедикт уже грав аналогічну Франкенштейну роль, щоправда, на театральних підмостках. Актор іще не прокоментував свою можливу участь у проєкті, однак цілком вірогідно, що він не відмовить Гільєрмо дель Торо, із яким уже зав'язав міцний творчий союз. Камбербетч зіграє в іще одному проєкті мексиканського кінотворця – хоррорі про привидів «Багряний пік», зйомки якого заплановані на початок наступного року.